Переважно ескізи робляться в кав'ярнях. Метелики – то моя любов. Вони мене дуже надихають, їхні крила, їхня легкість, форма. Постійно в мене як нагадування анатомії людини. Хочеться, щоб роботи вони не були просто фантазійні, а саме ще й анатомічно правильні. Руслана Саковська – майстриня. Працює з глиною, з якої ліпить не лише посуд, а й ось таких вигадливих створінь. Це ескіз до ось цієї роботи. У нього є ім'я, його звати Ґрунт. Це такий лісовий дух, який оберігає камашок в лісі і мох. Скільки себе пам'ятає, завжди хотіла займатися творчістю, розповідає майстриня. Та й за освітою вона вчителька образу творчого мистецтва. Для мене існувала така ідеальна картинка, що я хочу працювати з людьми, щось віддавати своє і разом з тим займатися творчістю. Перше працювати з глиною почала 8 років тому. З тих пір мене не відпускає кераміка. Тонкощами своєї справи Руслана залюбки ділиться з іншими. До неї на заняття приходять і діти, і дорослі. Зробити щось своїми руками та додати різноманіття до буденного життя. Людина віддає щось от своє в глину. І я тільки спрямовую. Гончарство – це коли безпосередньо на гончарному колі працює людина, а у мене більше ручна ліпка. З ручною ліпкою може створюватися також від посуду. Так, він не буде такий ідеально рівний, але він буде дуже передавати характер людини, яка це створює. В роботі з глиною завжди є простір для розвитку, розповідає майстриня. Для того, щоб робити кераміку якісно, потрібно дуже добре знати хімію. Є світла глина, є теракотова глина. Вони відрізняються в ліпці. Дуже цікаво для мене це все розуміти. Не просто наосліп робити і відчувати, яка твориться магія в пічці. Мені цікаво це все досліджувати. Один із найвідповідальніших етапів – випал. Хоча навіть якщо суворо дотримувати з технології, існує ризик, що глина трісне. Робота, коли зліпилася, просушилася в межах 10 днів, їй потрібен випал. Триває в межах 8 годин, і потім ще півдоби повинна вистигнути ця пічка. Ці мисочки вже нанесений малюнок фарбою, і вони підсихають і відправляються в пічку випалюватись. Після випалу робота буде виглядати ось так. На такому етапі вона глазурується, і вже перетворюється на ось такі кольори. Ось ці роботи – частина із серії, присвяченої українським зимовим святам. Спільно з художницею, яку звати Аня Дон, ми створили разом таку колаборацію під назвою «Хатка». З цієї тарілочки в нас з Анею і все почалося. Нас дуже надихнула стара фотографія ось таких жінок. І ми хотіли показати нашу етніку, саме нашу культуру. Плани в Руслани та Ані амбітні. Через свою кераміку вони розповідатимуть про українські звичаї та будуть знайомити з маловідомими персонажами наших народних свят.